Ну що ж, можна вважати сезон, новий сезон в українській прем'єр-лізі в Одесі відкритим. Ну, а ми починаємо знайомитись зі складами команд. Починаємо із господарів поля. Віталій Руденко у воротах, другий номер Геннадій Нижегородов, третій Віктор Мельник, четвертий Дем'ян Хіменес, п'ятий Олег Шандрук, шостий Максим Белецький, сьомий Володимир Коритько, десятий Олександр Косирін, 25-й Пауло Дела Аса, 30-й Себастьян Васкіс і 37-й номер Дмитро Гришко, головний тренер команди Віталій Шевченко. Арсенал у такому складі: Віталій Реве у воротах, 6-й номер Сергій Кузнєцов, 5-й капітан команди Юрій Беньо, 16-й Євген Євсєєв, 4-й Сергій Симоненко, 3-й номер Андрій Распопов, 2-й Артем Старгородський, 9-й Сергій Закарлюка, 18-й Сендлей Біто, 29-й Віталій Мандзюк і 11-й номер Жоземар, головний тренер команди Олександр Заваров. Арбітр сьогоднішнього матчу Сергій Задиран із Дніпропетровська. Арбітр у полі, завтра на наших екранах. Асистенти арбітра Віктор Сусло із Харкова та Володимир Олександренко із Вінниці. Четвертий арбітр Володимир Головко із Дніпропетровська. Делегат Федерації футболу України Юрій Махно із Кіровограда. Інспектор Федерації футболу України Володимир Куцев із Донецька. Такі вони дієві особи цього поєдинку. Дає стартовий свисток Сергій Задиран і гра розпочинається. Поєдинок цікавий, деякі із видань назвали цей матч центральним у першому турі українського чемпіонату. Обидві команди в минулому сезоні, ви пригадуєте певна річ, друзі, боролися за право участі в розіграші Кубка Інтертото. Разом із Таврією перемогли кримчани, які, до речі, вчора провели поєдинок другого раунду проти французького Рена. На виїзді поступилися 0-1, пропустивши на 90-й хвилині матчу. І мають цілком непогані шанси перед матчем відповіддю, власне, на вихід до наступного етапу змагань. Що стосується Чорноморця Арсеналу, то, як ви розумієте, не скористалися вони можливістю грати у Єврокубках. Ну, але стартував уже новий сезон. Власне, по-різному розцінили результат минулого сезону в Одесі і в Києві. Якщо Арсенал прекрасну другу половину чемпіонату, весняну частину чемпіонату провів, здобувши 6 перемог, 5 разів зігравши в нічу, лише одного разу програвши Донецькому Шахтареві. Зараз дальній удар. Лідер минулого сезону чорноморця Коритько пробивав. Отож, якщо Арсенал, ну, може пишатися шостим зайнятим місцем, враховуючи особливо той факт, що перед стартом минулого сезону невідомо було, буде команда чи ні. І, власне, фактично довелося по-новому комплектувати команду Заваров, то чорноморець, керівництво чорноморця розчаровано результатом. На відміну від Арсеналу, чорноморця все є для того, аби досягати більших, так би мовити, висот. Тут і стадіон
Це дуже важливо, виявляється, зараз у нашому чемпіонаті, так? Мати рідний стадіон. І стадіон, і база зараз займається будівництвом власне інфраструктури для дитячо-юнацької школи, для академії в Одесі. Молодці, звичайно, футбол тут розвивається, і можна лише власне від імені вболівальників українського футболу сказати велике спасибі керівникам Чорноморця за те, що дбають про футбол у регіоні і не шкодують власних коштів. Так от, Чорноморець, звичайно, був розчарований. Звичайно, Чорноморець був розчарований результатом минулого сезону. Особливо дуже слабенька команда грала в весенній частині. Перша частина чемпіонату осіння була дуже хорошою. І футбол цікавий Одеса демонструвала. І, власне, результат був. А от весною лише 3 перемоги при 7 поразках. 8 м'ячів забито, 14 пропущено. Взагалі катастрофічна статистика. І зараз, звичайно, знову керівництво клубу ставить перед чорноморцем завдання виходу до Єврокубків. Ну і подивимося, як у цьому сезоні Чорноморець намагатиметься виконати це завдання. Сьогодні домашня гра проти Арсенала. І зрозуміло, що якщо команда ставить перед собою високі завдання, то, принаймні, у подумках на власному полі вона повинна грати на перемогу. Звичайно, хто повинен допомогти Чорноморцю в цьому сезоні, це футболіст, який зараз зупинив м'яч. Олександр Косирін. 5 років віддав Чорноморцю, потім перейшов із Одеси. До речі, за рекордну для одеського клубу суму був проданий Косирін до Донецького Металурга. Якщо мені пам'ять не зраджує, 4 мільйони доларів тоді цифра фігурувала. Так от, ну, я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що не зовсім то своїм почував себе Косирін у Донецьку, і він завжди говорив і підтвердив це іще раз, власне, перед стартом цього сезону, що Одеса стала його другим домом, і в Одесі він завжди прагнув і мріяв виступати. І от зараз Косирін повертається до клубу, який став для нього рідним. Зараз небезпечна атака київського Арсенала могла бути, і канонір здобувають право на кутовий. Сергій Семененко, лівим флангом, підключився. До речі, колишній футболіст Одеського Чорноморця, з яким Косирін пограв ще в одній команді. Зараз от на запитання журналістів, кого знає з Чорноморця Косирін, сказав Олександр, що грав лише з Віталіком Руденком. І все, команда абсолютно змінилася. За 3 роки тут не був Косирін. Подача від кутового пропорця, Руденко грає на виході, вибиває м'яч кулаком. Так от, Косирін повинен безперечно допомогти Чорноморцю, у якого велика проблема була із забиванням м'ячів у минулому сезоні. Лише 27 м'ячів забили одесити. Лише 4 команди українського чемпіонату забили менше. Закарпаття, Нафтовик, Охтирський і футбольний клуб Харків і Луганська Зоря. Поводиться така от далеко не єврокубкова компанія, так, за цим показником у Чорноморця. Ну і, звичайно, великі сподівання на Косиріна тут покладають в Одесі. Косирін в минулому сезоні забив 17 м'ячів у складі Донецького Металурга. Зараз поставив перед собою Олександр завдання забити 20 м'ячів. Подивимось, вдасться йому це чи не вдасться. Але, ну, я не знаю, чули ви чи ні, як вітали тут болівальники чорноморця Олександра Косиріна. Великі, неймовірно великі сподівання на нього покладають. Ну, але Косирін досвідчений футболіст, 30 років Олександру. І я думаю, що психологічно він готовий до такого от випробування. Інша справа, що, знаєте, як говорять, двічі в одну ріку увійти неможливо. Ну, подивимось. Щиро бажаю, щоб Косиріна все вийшло. Зараз він із м'ячем, може бути небезпечно. Пробиває Косирін в руки Віталію Реві. Косирін сьогодні сам на вістрі атаки одеського чорноморця, але сподівається на серйозну підтримку із глибини поля від Коритька, від Васкіса, від Дела Аси. Поки що найближче до Олександра Косиріна розташовується Володимир Коритько. Він став у минулому сезоні найкращим бомбардиром одеського чорноморця, 8 м'ячів забив, щоправда, 6 з них з пенальті, але пенальті також потрібно вміти забивати. Це також не дуже-то просте заняття. Ну, за великим рахунком, друзі, Косирін – єдиний новачок одеського чорноморця, який зараз вийшов на поле, взагалі потрапив
у заявку. Ні, вибачте, не єдиний ще Віктора Мельника, я забув. Віктор Мельник із Криворізького Кривбаса перейшов до Чорноморця, чи не останнім новачком команди він став перед замісіньким стартом сезону. І сьогодні гратиме чудо на позиції опорного півзахисника. 27-річний Віктор Мельник, який на 2 роки підписав контракт, за плечима якого виступи за Запорізький Металург, Оболонь, Харківський Металіст, Луцьку-Волинь. І от останнім клубом був Криворізький Кривбас. А ось новачок Арсенала зараз проходить правим флангом, намагається робити прострільну передачу і заробляє кутовий, я маю на увазі Віталія Мандзюка. На відміну від Косиріна і Мельника у Чорноморці, Віталій Мандзюк грає в Арсеналі на правах оренди. Належить він київському Динамо. Сергій Закарлюк виконує подачу із правого флангу. Це може бути дуже небезпечно. Подає Закарлюка. Боротьба за м'яч в тому майданчику Чорноморця. Корисько підбирає м'яч. Обігрує Распопова. А ні, не все так просто. Віддає такі передачі Корисько, але помиляється Себастьян Васкіс. Від Уругвайця виходить м'яч за межі поля. Швидко вкинуло за боковою футболіста Арсенала. Симоненко назад віддає на Віталія Реву. Мандзюк у підготовчий період Арсенала переважно грав на лівому фланзі оборони, але сьогодні грає справа у захисті. Ну, очікувало, що Сергій Кузнєцов гратиме праворуч у захисті київського Арсенала, як зрештою це було у сезоні минулому найчастіше, але Кузнєцов у середній лінії сьогодні діє, ліворуч в обороні. Арсенала починає Сергій Симоненко. Звичайно, зрозуміло було, що цей футболіст зараз небезпечний, який момент, і по зворота проходить м'яч. По зворота проходить м'яч після удара якраз Кузнєцова. Очікувало, що Симоненко зіграє у середині поля на позиції опорного півзахисника. От у Арсенала придбань за великим то рахунком немає, так? Орендовані футболісти, орендовані у київського Динамо. А втрати дуже серйозні. Дуже і дуже серйозні у другого київського клубу. Ну, насамперед, втрата номер один Євген Селезньов. Футболіст, який забив 16 м'ячів у минулому сезоні, футболіст, на якому трималася атака столичного клубу, повернувся із оренди до Донецького Шахтаря і блискуче зіграв у поєдинку за суперкубок проти київського Динамо. Зараз немає положення поза грою! Як же помилився Євсєєв! Ну і, звичайно, цією помилкою повинен був скористатися Павло Делааса. Помилився молодий центральний захисник київського Арсенала. Пощастило. Зараз біло-червоній команді. Віталій Рева. Має чим дорікнути Євгену Євсєєву. Хоча пробивав Деласа головою, так було видно, що Віталій Рева дуже спокійно на цей удар реагує. Було видно, що він контролює ситуацію і, власне, готовий реагувати. Відкликаючи м'яч у площину воріт полетить. Але, я думаю, неприємні зараз миттєвості Олександр Заваров пережив. Неприємна помилка, груба помилка. Наступного разу команда може бути за таке покарана. Отож, окрім друзі Селізньова, якщо ми говоримо про втрати київського Арсеналу, у Чорноморця втрат особливо не було. Розпрощався Віталій Шевченко із групою досвідчених футболістів, як Сергій Шищенко, Олександр Зотов, Андрій Кирлик, Валентин Полтавець. Ну, очевидно, що дещо вирішив омолодити команду Віталій Шевченко і набрати футболістів під себе. Як говорять, небезпечний момент. Косирін таки пробив по воротах. Але порушення правил фіксує арбітр. Не Косирін фолив, по-моєму, Коритько боровся на ближньому куту воротарського майданчика і штовхав суперника у спину. Ну, як би там не було, Віталій Рева штрафний виконав. Окрім Селезньова, Арсенал втратив ще одну ключову постать у середині поля, маю на увазі поля Есола, опорного півзахисника, футболіста, який був дуже важливою постаттю у командній грі, футболіста, який
давав величезний обсяг чернової роботи, футболіста недооцінювати якого абсолютно не варто. І от саме з цієї точки зору було цікаво, ким замінить Есола, ким замінить Селезньова. Олександр Заваров, ну ви бачите, що на вістрі атаки у Арсенала, поки що грає Санлей Біто, до речі, у нього день народження, 25 років голландцю, виповнюється це за паспортом, а там Бог його знає. Ну а на позиції опорного півзахисника поки що Распопов розташовується. Номінально центральний захисник Андрій Распопов. Ну що, за коліно тримається Жозе Мар. На футболці, якого Жиль написано. Ну, друзі, не дивуйтесь, я не помилився. Хто слідкує за чемпіонатом України, той знає, що по-різному ці футболісти називають. Ну, і Жозе Мар, і Жиль – це частини із його довгого бразильського імені. Ну, подивимося, чи продовжує Жозе Мар гру. Якщо ні, це буде дуже серйозна втрата для Арсеналу. Один із найкращих асистентів минулого сезону Жозе Мар буде заміна. У складі Кіян. Буде заміна у складі Кіян. Чи ні? Ні, Жозе Мар повертається, хоча показали лікарі, ну, характерний жест, що сигналізує необхідність заміни. Тим не менше, Жозе Мар повернувся. Все. По-моєму, Жозе Мар повернувся, аби знову впасти на газон. Атака чорноморця. Коритько із м'ячем виходить на ударну позицію, пробуває по звороту. Ну от іще одна втрата у київського Арсенала. Втрата дуже серйозна. Селезньов, Весела покинули команду. Жозе Мар зараз зазнав пошкодження. Хто вийде замість нього? Тренер воротарів Павло Блажаєв віддав табличку, не табличку, а записочку таку своєрідну резервному арбітру. Зараз подивимось, хто замінить Жилі. На заміну Жиля Денис Олійник. От цікаво, відверто кажучи, дуже цікаво подивитись на цього футболіста. У дії дуже хотілося б, щоб він мав регулярну ігрову практику. Гравець, який Мандзюк в оренді перебуває у складі Арсенала, належить київському Динамо. Швидкий футболіст, технічний футболіст, обдарований футболіст. Подивимося, як проявить він себе у складі другого столичного клубу. От перша боротьба за м'яч, і Олійник програв. Тут більш досвідчений, хоча також молодий 22-річний Дмитро Гришко зіграв у відборі. Зараз Закарлюка з м'ячем на лівому фланзі обіграє суперника. Хороша передача Закарлюки. Небезпечно, небезпечно може бути падіння в штрафному майданчику чорноморця. Просить пенальті. Футболіст Арсенала хотів пенальті, так само і Олександр Заваров. Ні. Ні. Я думаю, що мав рацію Сергій Задаран, не призначивши 11-метровий удар в цій ситуації. Хитрував, як на мене, все-таки Сергій Симоненко, хоча у футболі, ви прекрасно це знаєте, є право на хитрість. Футболіста, він знає, чим він ризикує, ризикує попередженням за симуляцію, але є так само інший бік медалі, пенальті. Це також дуже солідний бонус. А от для чорноморця Гришко кидає з правого флангу далеко. Косирін! Зупиняє м'яч. Вибувають м'яч футболіста Арсенала. Юрій Беньок зараз грає головою на Закарлюк. Закарлюка в дотик на Кузнєцова. Проходить Хіменеса. Кузнєцов! Неприємно. Підкат для білоруса з боку аргентинського лівого захисника чорноморця. Закарлюк розмовляє із арбітром, випрошує жовту карту для Хіменеса, хоча, здається, Сергій Задаран сам усе бачив, власне, і прийняв рішення ще задовго до того, поки підійшов до оборонця чорноморця і показав йому попередження. Ну, справді, такий страшнуватий підкат, можна так сказати.
Кузнецов. Робив передачу ліворуч. Передача не пройшла. Распопов підібрав м'яч. Старгородський. Віддає ліворуч. Наздоганяє м'яч Олійник. Зміщується в центр. Пішов обер, аж падає Олійник. Заробляє штрафний. Порушив правила Деляаса. І Сергій Симоненко обіцяв перевірити, в якій формі його колишній однокубник Віталій Руденко. Сергій Симоненко футболіст, що володіє дуже потужним ударом, але відходить від м'яча. Симоненко залишає Старгородському. Право виконання стандарту. Подивимось, як впорається з цією місією Артем. Поперечка! Ну, ви знаєте, здавалося, що подача йде в штрафний майданчик, виконання Старгородського, а тут подача вийшла із елементом удару. Закручує м'яч у площину воріт Віталія Руденка. Старгородський. Отак от ні звідки взявся момент в Арсенала. Кузнєцов порушує правило проти Хіменеса. Нижегородов. Довгий пас віддає на Косиріна. Косирін грає у м'яч. Ну, але таким чином вибиває його за межі поля. Олександр Косирін. На цей момент Арсенала. Перший момент у матчі. Поки що в атаці у київських футболістів м'яч не тримається. Бітор, який грає на вістрі атаки. Ну що сказати, друзі, ну не Селезньов. Поки що, щоб Бітор зачепився за м'яч, мабуть, потрібно голландця клеєм облити. Тому що, ну абсолютно, людина на полі нічого не робить, без боротьби абсолютно. Жовту картку Старгородський отримує. Порушення правил проти Васкіса у центрі поля. Ну і Нижегородов зараз біля м'яча. Один із лідерів Чорноморця, один із ключових гравців, гравців, які становлять хребет цієї команди. До речі, давайте, друзі, привітаємо Геннадія Нижегородова. У нього сьогодні важливий день у житті. У нього донька народилась, третя дитина вже, Геннадія Нижегородова. Тому я думаю, він сьогодні на куражі, на підйомі. Діятиме в цьому матчі. Перевели футболісти Арсенала гру подалі від власних воріт. До гострих моментів справа не доходить, ну але найголовніше, мабуть, для Арсенала, що справа не доходить до гострих моментів біля воріт Віталія Реби. Ця ситуація. Відкорить капішон м'яч за межі поля, хотів перехитрувати білорус арбітрів, ну але не вийшло. Передача на Косиріна. Скидка від Олександра. Повинен був підібрати цей м'яч Коритко, але блискуче грає Юрій Беньо. Як тигр кидається на м'яч. Капітан Арсенала дуже самовіддано зіграв у цій ситуації, поборовся до кінця. І не дав супернику створити гостроту. Офіційний спонсор чемпіонату – торговельна марка «Чернігівське». Чернігівське – футбол наповну. Нижегородов. Довгий пас. Знову на Косиріна. Зміщується постійно. Шукає простір. Олександр Косирін. І знає, що партнери старатимуться навантажувати його м'ячами. Сперечається там Деласа із арбітром. Закарлюка також сперечався з арбітром, вважаючи, що збивав його перуанець. Звичайно, що збивав, навіть близько м'яч не грав Деласа. Але зараз вже нова атака. Гришко віддавав явно не на Коритька, але білорус із м'ячем.
бере на себе руку. Рудько, подача Беньо чітко. Беньо грає дуже чітко. 34 роки. Капітан київського Арсенала. Лідеру команди, безперечно. Гравцю, без якого цей Арсенал уявити просто неможливо. Ось сьогодні дуже непроста робота буде у Юрія Беня, його партнера по центру оборони Євгена Євсєєва. Проти Косиріна грати усім абсолютно непросто. Готовий до Чорноморця. Подача! У воротах пробував зараз Віктор Мельник. Пробив повз ворота. Ну, стосовно, власне, Косиріна, Віталій Мандзюк в своєму інтерв'ю, відповідаючи на питання про найбільш грізного форварда українського чемпіонату, форварда, проти якого найважче грати, назвав саме Косиріна. Запитав журналіст, примусив, так би мовити, пригадати Мандзюка у дебют у Лізі чемпіонів, коли Віталій вийшов у київському матчі проти мадридського Реалу і грав персонально проти знаменитого зубанчика Роналдо. Так от Мандзюк сказав, що проти Косиріна грати важче, ніж проти Роналдо. Ну, але Роналдо, давайте пригадаємо, і пригадаємо відверто, коли завершив кар'єру у своєму мадридському Реалі, був більше схожим не на футболіста, а на мішок з картоплею. Запустив себе в гламурному Мадриді. Бразильський форвард, а зараз і зовсім. У нього травма там, правда, була страшна. Але тим не менше. Зник поки що із футбольної орбіти. Лікується. Нижегородом. І подивіться, тут же пас на Косиріна. За першої ліпшої можливості починають досити шукати свого форварда. А Косирін багато працює. Тут не віднімеш. Олександра цієї працездатності дуже багато рухається. Великий обсяг роботи без м'яча виконує цей форвард. Поєднує в собі і потужність величезну, надзвичайно, і, власне, рухливість. Олександр Косирін і знову просить м'яч. Ми подивимося, Віталій Кроденко зараз віддасть на нього чи ні? Так. Віддає вперед. Тут Распопов. Распопов також один із тих футболістів, хто повинен брати участь, думаю, про нейтралізацію Олександра Косиріна. Височенний гравець Андрій Распоп, гравець, який блискучий, вміє грати головою. Іноді може помилитись в виборі позиції, але іноді це не означає часу. Офіційний спонсор ТВ-трансляції – торговельна марка «Морські». «Морські» рекомендовано до футболу. Ну, таке враження, що враження на 25-й хвилині цього матчу, що футболісти вийшли на поле стадіону Чорноморець дир-дир пограти, бо зворіть між штрафними майданчиками точиться гра. Ну, добре, Арсенал без нападаючих грає. Зараз помінялось місцями Олійник і Біто. Біто перейшов на позицію лівого півзахисника, Олійник грає на вістрі атаки. Ну, знову ж таки, звик грати Арсенал із типовим центр-форвардом, типовим, так би мовити, важким гравцем, тараном, який був Селізньов, який попереду, от як Косилін зараз в Чорноморці. Кусався, бився за кожен м'яч. Дуже противний форвард для захисників. Ну, а от і Біто, і Олійник навряд чи можуть похвалитися такими ж ігровими якостями. Я б сказав, не навряд чи можуть, а більш категорично не можуть. Симоненко, може пробити, може пробити. Симоненко пробиває зараз, вищий виліт. Такими ударами форму Руденка не перевіриш. Це однозначно. Нуль-нуль, друзі. Нуль-нуль у матчі Чорноморець-Арсенал. На 27-й хвилині матчу. Таки Руденко так не поспішаючи повертає м'яч у гру. Трішки реклама. Офіційний партнер чемпіонату. Торговельна марка «Умбро». Виграє боротьбу за першим м'яч Себастьян Васкес. Тримається зараз за голову Коротько. Дуже добре підтримав темп атаки цією передачею Павло Де Ла Аса. Коротько міг краще розпорядитися м'ячем, звичайно. Так, банальна втрата. Ну, пробує знову організувати атаку Чорноморець. Неточний пас на Максима Белецького. До речі, ви знаєте, друзі, очікували, що лівий план
Чорноморця буде дуже небезпечно для Арсенала і Хіменес його любов'ю до підключень до атаки. І Белецький зараз удар здалеку за межі штрафного майданчика. Навіть не те, що за межі штрафного майданчика, метрів 30 воріт Руденка було, за Карлюка сходу пробував, не влучив у площину воріт. Так от і Хіменес, і Белецький в минулому сезоні дуже пристойно виглядали на своїх позиціях і творили дуже сильний лівий фланг для одеського Чорноморця, дуже багато атаки з цього флангу проходили. І Белецький дуже остро вміє підключатись до атак. Ну і Хіменес також дуже витривалий футболіст. Футболіст, по-перше, потужний, по-друге, володіє непоганою дистанційною швидкістю, може обіграти суперника, подати в штрафний майданчик. Тобто футболіст, який не боїться атакувати. І дуже часто цим, власне, і займається. Займався в минулому сезоні. Зараз цього абсолютно немає. Мандзюк і Кузнецов абсолютно нейтралізують своїх візаві. Більше того, роботі на атаку, правий фланг Арсенала виглядає, ну, мабуть, пристойніше за суперника. Порушення правил. Порушення правил зараз. З боку Ніжегородова. Олійник, подивіться, який підкат робить. Виграє боротьбу за м'яч і примушує центрального захисника Одесити офолити. Виправданий фол Ніжегородова. Без жовтої картки, але штрафний для Арсенала. З лівого флангу поставив лише Мельника. У стінку Віталій Руденко. З подачею легко справляється одеські футболісти. З підбором легко справляється Закарлюка. Ну і віддає назад. Кузнєцов. Ще назад на Реву. Зараз Симоненко. Кузнєцов. Діагональна передача. Хороша на Біто. Біто набирає швидкість. Ні, там Гришко. Діє дуже надійно. Надійно і просто. Вибиває м'яч туди на будову. Популяризуючи футбол серед будівельників, щоб дир-дир пограли. Вільний від роботи час, звичайно, тому що потрібно стадіон реконструювати. Біто. Техніка на місці нікому не потрібна, і з цим у цирк. Мандзюк. Зага, Мандзюк. По флангу ніхто не просить м'яч. Мандзюк грає через центр, Распопов. І назад грає Распопов. Беньо на Закарлюку, Закарлюка на Євсєєва. Тримають м'яч футболіст Арсенала, Старгородський. Симоненко. Біто. Чорноморець непогано позиційно захищається, тому, ну, тримає м'яч Арсенал і все. Просто тримає м'яч от до помилки. Симоненко помиляється при передачі. Чорноморець нічого особливого не застосовуючи, м'яч відібрав таким чином. Так само і віддав. Так само і віддав. Ну, думаю, ви погодите, що від латиноамериканців все-таки краще роботи з м'ячем можна очікувати. Тут елементи паніки у грі Пауло де ла Аса промайнули, і відповідно м'яч було втрачено. Симоненко віддає довгу передачу. Віталій Руденко забирає м'яч у руки. Не дали Ніжегородов із Шандруком ані шансу Денису Олійнику у боротьбі за м'яч. Ну, поки що, ви знаєте, у захисті обидва суперники виглядають дуже впевнено. Можливо, тому що про атаку слово «впевненість» сказати не можна. Ні атаку Арсенала, ні атаку Чорноморця. Порушення правил. Розігрують штрафний футболісти із Одеси. Ще одне порушення правил. Цікаво, там Делгаса виконав штрафний. Звичайно, фолив Симоненко. І потім був фол проти Коритька, зараз це штрафний, може стати небезпечним цей штрафний. І Хіменес боротиметься за повітряний м'яч, і Васкіс, і Гришко, і Косирін. Мельник також готовий до тієї боротьби. Подивимось. Коритько подає,
Удар в падінні через себе Косирін пробиває. Ух, як небезпечно. Звичайно, плетки в долоні вболівальників одеського чорноморця. Скажімо, відверто, небуденний удар зараз випадав. Олександр Косирін. Ну, знаєте, якби забив цей гол, можна було б довго по телебаченню ще показувати. Чомусь здавалося, що... Ну так, ну, тепер же Нижегородов відправляє м'яч будівельникам. Бачите, можна сказати так, що так само, як і Косиріна навантажують м'ячами футболісти одеського Чорноморця, захисники одеського Чорноморця, так само і будівельники на стадіоні Чорноморця навантажують вони м'ячами. Стосовно удару в падінні через себе Олександра Косиріна, тут не можна було подумати, що кремезний хлопець, не маленький хлопець, як Косирін, здатен так підскластися і виконати край небезпечну біциклету. Хіменес вбиває м'яч, Старгородський на підборі, на правий фланг на Мандзюка, Закарлюка. Витісняють суперника Закарлюка, але Закарлюка хороший пас віддає на Распопова, порушує правила. Гравець Арсенала, Чорноморець в атаці, рефері не зупиняє гру, а зараз зупиняє, тому що потрібна допомога. Потрібна допомога, Распопов лежить, Васкес лежить на газоні. Із м'ячем і передачу зробив хорошу, праве передачу вперед. А все-таки Андрію Распопову, можливо, цих от навиків побудові гри не вистачає. І таке враження було, що розгубився Распопов, коли отримав м'яч, не знав, як продовжити атаку, як продовжити щось швидко і гостро для своєї команди. М'яч відпустив, а в плані відбору жодних проблем і, звичайно, не позатрив зараз Себастьяну Васкесу. Розпопрем вже строю, готовий повернутися на футбольне поле. Васкес, я думаю, так водички трішки поп'є. Чи попульгає за інерцією. Зараз повернеться. Спірний м'яч. Спірний м'яч, Кузнєцов віддає супернику. Офіційний спонсор чемпіонату – торговельна марка «Чернігівський». Чернігівський футбол на повну. 36-та хвилина поєдинку, Чорноморець. Арсенал 0-0. Дуже красивому табло стадіону Чорноморець. Коритько. Даремно передача від Деласи. Передача фактично дарує м'яч київському Арсеналу. Ми говоримо зараз про проблеми Арсенала в атаці. Ми говоримо багато про Косиріна. Міг же потрапити Косирін до Арсенала. Минулого літа зустрічався із Вадимом Рабіновичем Олександр Косирін. Ну але Рабінович хотів придбати цього футболіста у Донецького Металурга. Знали у Донецьку, що за рік закінчиться контракт Косиріна, і такі ситуації потрібно було продовжити контракт з футболістом або, власне, намагатися його продати, або виручити бодай якісь гроші, адже гравець стає вільним агентом, відповідно, жодних коштів клуб за нього не отримує. Так от, готовий був продати Косирін Донецький Металург. Ну, але не знайшли спільної мови. Чи то Косирін з Рабіновичем, чи то обидва клуби. У питанні ціни і Косирін залишився у Донецьку.
Юрій Беньо. Не зрозумів наміру капітана. Денис Олійник. М'яч повертають. Юрій Беньо, а той залишає м'яча Віталію Реві. Рева підходить із м'ячем уперед, а футболісти, польові гравці відходять ближче і ближче до воріт Віталія Руденка. От бачите, знову ж таки, коли дивишся на такі вертикальні передачі у виконанні футболістів Київського Арсенала, вертикальні передачі вперед у напрямку форвардів, а форварди не можуть зробити бодай того, що Косирін робить зараз. Розуміє, що силі з нього дуже не вистачає все-таки. Ну, хотів, ви знаєте, прекрасно, я думаю, Вадим Рабінович, ну, бодай Володимира Лисенка у Динамо взяти в оренду, але динамівці самі розраховують на свого вихованця. Відмовились віддати Володимира Лисенка Арсеналу. Можливо, поки що. Корить по на лівому фланзі зараз. Центр зміщується. Піддає на Белецького. Поперечна передача Максима Белецького. Удар по воротах. Вище воріт. Підбиває Віктор Мельник. Пожвавлення тут же на трибунах. І можна зрозуміти, вболівальників, скажімо так, не тішить нас команда Гостроторі у першій половині зустрічі. В принципі, а з іншого боку, чого очікувати від гри приблизно рівних суперників. Вийшли Динамо і Лічівець грати, там було видно, що різні ваги і категорії. На даний момент в обох клубах, так? Вийшли РФК Харків Ворскла. Зовсім все по-іншому, і гра чомусь схожа. На сьогоднішній поєдинок. Я думаю, в плані самовіддачі, бійцівських якостей у тренерів не повинно бути претензій до своїх футболістів. Але, як говорить Юрій Беньо, таки можна битись. Хочеться і футбол пограти. Так само і з точки зору вболівальників, так скільки можна дивитися на битву на футбольному полі. Хочеться футболу подивитися. Хіменес кидає вперед. Беньо поклав зараз Косиріна на газон. Порушення правил фіксує Сергій Задиран. В минулому сезоні тричі обслуговував матч чорноморця Сергій Задиран. У 10-ту обіграли Таврів і Зорю 2-0, а Запорізьким Металургом зіграли нічию 1-1. Тому, в принципі, можна тут елементи фартовості арбітра шукати для одеського чорноморця. Подає Коричко. Готовий. Офіційний спонсор телетрансляцій – торговельна марка «Морські». «Морські» рекомендовано до футболу. Розігрують футболісти чорноморця. Подача Коритка, впевнено грає Беньо. Правильно вибирає позицію капітан Арсенала. Ну, зараз зупинить, звичайно, гру Сергій Задиран. Виконав удар по м'ячу щекотиці Юрій Беньо. А все-таки штрафний був, не можна було такого робити. Хотів якомога швидше розпочати атаку своєї команди капітан Арсенала і бачив партнера вільного на лівому фланзі. Але рефері гру зупинив. Мандзюк. Назад віддає Беньо.
І знову подача, навантажує Біту. Юрій Беньо. Біту зупиняє м'яч. Непогано. Класна передача Біту, але не проходить. Придумав дуже непогано. Особливо враховуючи той факт, що одразу двоє футболістів Арсенала було у зоні, куди віддавав передачу Біту. Контратака чорного морця. Коридько. Пішов на двох, падає Коридько. Чиста була гра. Чиста була гра. Распопов вибиває м'яч. Вибиває на Закарлюку. Хіменес відбирає. Хіменес. Коридько. Попереджає Євсеєва. Коридько, Коридько, Коридько. Обіграє Юрія Беня. Пробуває Коридько вище воріт. Неприємно зараз для оборони Арсеналу обрізався Сергій Закарлюка. Втрата м'яча на власній половині поля – це завжди може бути проблемою. І ще я вам скажу добре для Арсенала, що встояв на ногах Володимир Коридько. Подивіться, от, притримував його Беньо за плече. Але притримував, до речі, грамотно, так? Прихопив, одразу відпустив. Якби впав Коридько, не факт, що рефері призначив штрафний. Але якби призначив штрафний, все-таки якби до кінця сфолив Юрій Беньо, можна було б сказати, що зона для виконання штрафного неприємна для київського Арсеналу. Нижегорода. Пасна Коридько. Коридько зупиняє м'яч. Не зупиняє м'яч. Зупиняє, але відпускає далеко від себе. Буде удар від воріт. 44-та хвилина. Закінчується перша половина зустрічі. Одесі. Чорноморець приймає київський Арсенал. 0-0. 0-0. Пожвавився наприкінці тайму Чорноморець в атаці, але... Без серйозних проблем для Віталія Рева і воріт київського Арсенала. Делагаса встояв на ногах, віддав передачу на Косиріна. Ліворуч на Белецького, забігає Косирін, Белецький зміщується у центр. Хороша передача Белецького, це гольовий момент, тут потрібно забивати! Ну і я погоджуюсь з Косиріна, хоча не можу повторити те, що він сказав. А шанс-то був неймовірний. Шанс був неймовірний. Віктор Мельник міг в дебютному матчі за Одеський Чорноморець відзначити забитим м'ячем. Розгубились футболісти Арсенала. Не прослідкували за можливою діагональною передачею. Ну і Белецький, звичайно, блискуче виконав пас. Помітив партнера, правильно оцінив ситуацію, віддав дуже точно передачу. Коридько подає кутовий. Порушення правил штрафного майданчику Арсенала з боку Чорноморця фіксує арбітр. Косирін сперечається, очевидно, Олександр у вирі боротьби там схвалив. Хвилину буде компенсовано. Ну, що ж, друзі, на останній хвилині першого тайму ми бачили найреальніший шанс для взяття воріт. І змарнував його гравець Одеського Чорноморця Віктор Мельник. Распопов. Довгий пас. Біто біжить. І Біто з м'ячем. Гришко проти нього. Біто назад віддає. Закарлюка. Подача. Штрафний майданчик. Впадіння головою. Шандрук вибиває м'яч. Косирін. Хороша скидка. Коридько. Косирін. 2 в 2. Але допомагають двом захисникам Арсенала. Півзахисники. Удар. Коридько. М'яч вдає. Повз ворота. Проходить м'яч. Був же рикошет. Був же рикошет. Кутовий удар. Ні, не буде кутового удару, тому що закінчує перший тайм арбітр. Ну що ж, друзі, 0-0. 0-0 у матчі Чорноморець-Арсенал, але останні хвилини першого тайму можуть говорити про те, що все-таки друга половина зустрічі буде більш захоплюючою. Пожвавили футболісти гру наприкінці першої половини зустрічі, створили кілька цікавих, гострих моментів. Ну, з нетерпінням можна очікувати на другу половину цього поєдинку. Поки що відпочиваємо. Перерва. Thank you.
Ну, ну вот именно, чтобы... А в Гусакте этого не... Да, это я знаю, в Гусакте этого не написано, понимаешь? Написано просто Сильрадо и площадь, и все. Вот такая вот... Не, сейчас у него он получил Гусакт по этому, но не написано. Он Гусакт получил. А вот сам Диордис этот не может сказать? Или он там не живет, получил, он умер, да? А соседи хоть... Не, просто чтобы сказали соседи, может, где у него не возле моря был. Самое главное, чтобы не возле моря, чтобы там другая цена не оказалась. А, ну, вот Лене это скажи, да и все. Потому что это так и приблизительно сказал, где. Но Лена боится, знаешь, чтобы не было. Ты там можешь, Влад, где-то, ты не будешь приезжать, чтобы какую-то фотку сделать там где-то в том районе, да и все. На телефон. Да хоть приблизительно, там же поля одни, да и все. Хоть приблизительно, что типа там были мы, да и все. Ну ты не можешь щелкнуть что-то приблизительно. Щелкнуть не можешь на всякий случай что-то там. Чтоб не ехать туда из-за этого. Фотографию какую-то там в том районе что-то. Да. Все, давай, спасибо. Да, да, так и лишь бы сделать. Лишь бы сделать. Окей? Давай, спасибо.
Yeah!
Что за судья, да? Сам напал на плечо, налетел.
15 шотов. А вообще в целом хорошо.
Макс, запомнишь это время, отмотаешь потом.
эти годы очень долго жил без преемника.